Тебе вдома всі ждуть і люблять. Тебе дуже ждали. Хочемо, щоб ти зростала для Бога, служила для Бога. Була слухняною і дуже вічливою. Дитятко наше, здоровенька була. Так розмовляє із своєю новонародженою сьомою донечкою мама Наталя Цикалюк, жінка родом із Славути. Всіх дітей ми чекаємо з дуже великою радістю. І от, вроді би, і вже 16-та, казалося б, що вже і в тягость, ну, та як для других людей, нам вона дуже в радість. Он, для меншого нашого сина рік і 4 місяці показали її фотографію на телефоні. Він плеще в долоні і кричить «ля-ля-ля-ля, приїде». Ну, ми дуже з радістю чекаємо це дитятко і чекали. Вагітність протікала мене, слава Богу, хорошо. Славуті казали, що буде знов кесарита. Я народила дитинку самостійно. Дівчинка народилась з вагою 4 кілограми 400 грам. Наталя каже, ім'я поки ще не обрали. Заступник директора комунального неприбуткового підприємства Хмельницька обласна лікарня закушерської гінекологічної допомоги Лариса Притуляк, яка приймала роди, каже, за 10 років такі особливі роди – це третій випадок у їхньому пологовому будинку. Особливість цих пологів була те, що вони не лише 16-ті, а в жінки рік перед цим був кесарів розтин. 15-ті пологи були шляхом кесарівого розтину, тобто вона народжувала і 16-й раз, і плюс з рубцем на матці. Мамі Наталі вчора виповнилося 45. У такому віці важко виношувати дитину, каже Лариса Притуляк. Жінка має дуже позитивне налаштування на вагітності, хоч це і 16-ті пологи. Всі діти в неї здорові, гарні, і ця дівчинка дуже гарна, здорова дівчинка. Вона виношувала, вона виконувала всі рекомендації лікарів. Мені здається, що це щастя. Я їй бажаю тільки сили, удачі, щоб вона їх всіх гарно виховала, щоб вона їх викормила. І вони потім з вдячністю до неї повернуться. 16 діток – це не те, що героїня, це супер-мега-героїня. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.